На Волині поляки та совєти теж діяли спільно проти українських націоналістів. Ця співпраця продовжилася і після війни. В 47-му Кремль підтримав геноцид української нації – польську операцію «Вісла». Тоді депортували 150 тисяч наших людей з етнічних земель – Холмщини, Лемщини, Підляща. Кидали до концтабору в Явожно. Убили 4 тисячі. Це офіційні польські дані. Для істориків не секрет. Співпраця поляків та Сталіна почалася 30 липня 1941 року. Тоді Кремль офіційно погодився повернути Варшаві західноукраїнські землі. Армія Крайова координувала свої дії зі сталінськими генералами. Поляки поповнювали також загони червоних партизанів. У з'єднанні Сабурова поляки творили самостійну бойову одиницю під командуванням Сатановського. На Рівненщині також оперували загони імені Костюшка і Василевської. Як згадував згодом Сабуров, польський рух на Волині опинився під керівництвом більшовиків. Юрій Киричук, кандидат історичних наук, газета «Поступ». Владислав Кубов зізнається, після повернення Красної армії його односельці пішли у винищувальні загони. Але наполягає, їх змушували. Але чи? Віком від 14 до 18 років хлопчиків брали, звичайно, проти їхньої волі. З них росіяни створювали загони проти бандерівців. Польські історики визнають, такі випадки не поодинокі. Колишні вояки армії Крайової добровільно погоджувалися на співпрацю з комуністами проти українських повстанців. Дуже багатьох може здивувати те, що колишні солдати армії Крайової вступали до істребітельних батальйонів і разом з совєтами воювали проти українських партизанів. 28 квітня 1947 року о 4-й ранку 20 тисяч польських солдат оточили українські села Холмщини, Підляша, Лемківщини. Після Другої світової війни Сталін подарував їх Польщі. Тоді ж відділи НКВД та Чехословацької армії заблокували східні та південні кордони Польщі. Почалася операція «Вісла». Павліна Дудкевич востаннє бачила рідне село в 14 років. Пригадує, виселяти українців допомагали совєтські солдати. Поляки в військовій формі були, і всі озброєні, і російські в військовій формі були. Юліан Бак жив за 6 кілометрів від Павлокоми. Там польські солдати 45-го убили 366 українців. За 2 роки біда прийшла в рідне село Юліана. Початок Вісли досі пам'ятає в подробицях. Мама стала раненько, підпалила під кухнею, щось там мала варити, а ми ще сиділи на ліжку. Не раз мама позаглядала в вікно і наробила крику «Поляки!». А на той час сказати слово «Поляки» то так, якби хтось вам струм через вас пропустив. Ви вже втратили орієнтир, ви вже діяли страх вами. Попросту керував, а не розум. Родина Євстахії Башнянин мала майже 4 гектари землі. Їх вважали багатіями. Тільки костюмів було 16. Мародери у формі спробували відібрати їх. Ледве не вбили маму Стасі. Мама до тіді кричить, що каже, що ж ти мені взяв? Каже, як то є всі мої лахи, каже, чим я буду ходити. А воно взяло карабін і до мами стріляти, а я маму перекинула. А мама ще перевернула, млак стрілила так в угло. І все. Десятки років польський комуністичний режим пояснював. Вісла – вимушений крок. Мовляв, тільки так можна було зламати опір УПА. Українці підтримували бандерівців харчами, одягом, розвідувальними даними. Нема народу – нема проблеми. Насправді повстанці тільки зачіпка. Їх залишилося 2000 хворих та поранених, без боєприпасів. Ідеологи Вісли мали зовсім іншу мету, наполягає Володимир Середа. Це заключний етап був етнічної чистки українського населення, тотальної етнічної чистки з етнічних українських земель. Остаточно вирішити українську проблему в Польщі, перемістити з південного та східного кордону усіх осіб української національності на північно-західні землі, розселити їх там за можливості якнайрозпорошеніше. Протокол Державної комісії безпеки Республіки Польща, 1947. З
Старі рани обох народів досі кровоточать. Замість лікувати історичною правдою, їх ятрять застиглими в камені символами. В Польщі влада зносить хрести на українських могилах, встановлюють свої мілітарні символи в Україні. Це обурює простих людей. З протестами українців змушена рахуватися навіть центральна влада. Анатолій Вітів – очільник Волинської організації «Свободи». Пригадує, 7 років тому, напередодні 60-ї річниці нейтралізації осадників на Волині, Варшава вимагала від Києва офіційних вибачень. І нібито вже дістала попередню згоду. «Свобода» організувала акції протесту, привернула увагу людей. Результат – 83% волинян сказали «ні» вибаченням за надумані злочини. І так відстояли честь України, каже Вітівуд. Ми, як політична партія, розуміли, що після вибачення почнуться репарації, почнуться судові позови і від волинян будуть забрати землю, будівлі, їхне майно. Тоді ж в Перемишлі поляки поставили пам'ятник жертвам українського терору. Ліпили зі світлини, яку ніби знайшли у волинському селі 43-го. Фотографія, яка так насправді виявилася великою маніпуляцією, бо фотографія в дійсності представляла циганських дітей, яких мати вбила в 20-х роках. Петро Тима каже, 5 років влада та прокуратура не чула їхніх протестів. Довелося звертатися до європейських установ. 2008-го монумент таки демонтували. Антиукраїнським пам'ятникам в Польщі – зелене світло. А ось поставити звичайний хрест на могилах українців украй складно, каже депутат Львівської обласної ради Олег Панькевич. На кожне українське прізвище вимагали довідку з мокрою початкою, що ця людина справді там була і справді вона загинула. Вже кілька років польська влада опирається відкриттю кладовища в Сагрині. Там бойовики вбили 600 українців. Сагринь після Павлокоми – це друге символічне місце, яке суперечить вкоріненому в Польщі стереотипові, що під час конфлікту на Волині вбивали українці, а поляки були виключно жертвами. Реально знищених у рамках польських акцій помсти українських сіл було більше. Газета «Виборча». Найгірше, що останніми роками вже поставлені пам'ятники плюндрують та знімають, каже депутат Сейму українського походження Мирон Сич. Бувають моменти девастації тих пам'ятників, які є в основному на Перемишльщині, на Лемківщині, на Бойківщині. Таких інцидентів просто є немало. В Підкарпатському воєводстві на горі Хрещатій рік тому поляки знесли хрест. Він стояв на місці колишнього шпиталю УПА, який знищили польські підрозділи. В селі Ганучівка на Львівщині колись жили поляки. Після них залишився цвинтар. Хрести похилилися, сміття не вивозять. Польських нащадків це не бентежить. Вони сказали, що позарустав цвинтар, ну то ніхто їм не буде. Приїдете сюди, то робіть щось. Хочете зберегти свої могили? Натомість вимагають поставити інший хрест на цьому кургані і написати «Тут лежать поляки, вбиті УПА». Дарма, що в селі всі знають – вбивство на совісті німців. Я думаю, що громада не буде проти, якщо на хресті не буде надпису, який би ображав націю українців. Андрій Мохник переконаний, про хрести полякам не йдеться. Їм потрібні військові пантеони, щоб приводити туди дітей та нагадувати – це польська земля. Ми не заперечуємо проти того, щоб вшановувати полеглих як християн, щоб, власне, служити панахиди на їхніх могилах і так далі. Ми заперечуємо проти встановлення військових символів. Ми заперечуємо проти встановлення символів імперського панування Польщі над Україною. Здавалося б, 30-літня польсько-українська війна закінчилась давно, ще всередині 40-х. Але, схоже, вона просто стала іншою – війною символів. І перемога у ній не менш важлива, аніж в реальній. 5 років тому у Львові відкрили так званий цвинтар «Орлят». Тут поховані солдати, які воювали проти Західноукраїнської Народної Республіки. Пантеон прикрашає меч-щербець – символ польського панування над Україною. Може, коли капітулює влада, своє слово має сказати українська громада?